60 кілометрів на велостанку щодня наїжджають хмельничанки Вікторія Лазурко і Анастасія Калашнік. Так вони готуються до всеукраїнських змагань школярів з велоспорту. Участь у них спортсменки вважають черговим кроком вперед. Якщо фінішують першими на гімназіаді України, то представлять країну на всесвітніх заїздах у Марокко. Це дуже важливо, тому що це вже міжнародні змагання і це нові досягнення в моєму житті до кращих результатів, щоб їхати на Європу, на чемпіонат міра, на Олімпійські ігри і добиватися найвищих висот. З ким доведеться їхати за медалі української гімназіади, хмельницькі велосипедистки знають, розповіла Вікторія Лазурко. І додає, легких суперниць там не буде. Багато дівчат є з Білої церкви, є дівчата також сильні, також є, в принципі, з Тернополя дівчата, з багатьох міст є. Від кожного можна очікувати найкращі результати, але я думаю, що ми виступимо гідно. Аби виграти змагання, дівчата тренуються двічі на день. Роблять вправи на розтяжку і працюють над витривалістю. Кожна гонка – це стрес, тому що це конкуренція, також нові враження. І до кожної гонки треба підходити дуже відповідально. Тому я настраюсь на кожну гонку зосереджено і сподіваюся на найкращі результати. Учасники гімназіади України з велоспорту їхатимуть індивідуальну і командну гонки на трасі в Білій церкві. Її, за словами заслуженого тренера України з велоспорту Вікторії Кондрут, спортсменки вже знають. В Білой церкви мы очень часто, трасса там, уже каждый ребенок знает трассу полностью очень хорошо, даже каждую ямку он уже знает с закрытыми глазами, как объехать. Трасса там есть и тяжелые, и легкие, есть и очень сильные подъемы, на которых доходит скорость до 8 км в час, есть и равнина так же самое. И мы еще не знаем точно, где будет отбор, на какой трассе. Гімназіада України з велоспорту запланована на 3 квітня. Ярослава Антошевська, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.